5. Всім видно презентацію, так? Всі бачать сьогоднішню тему. Так, так, видно. Значить, сьогодні поговоримо про соціальні передумови агресії. Ми говорили про загальну теорію агресії, що це, які види, які типи, чим одне відрізняється від іншої. Потім ми говорили про біологічні підстави того, чому люди можуть бути агресивними, і що на це впливає генетика, і середовище, так, і гормони, і медіатори, і нейроанатомія. Все це обговорювали, ну, не кажучи вже про те, що агресія є еволюційною стратегією, чи певна сукупність стратегії. А зараз ми говоритимемо про соціальний контекст. Тому що агресія все-таки є соціальна поведінка, яка проявляється назовні, і з якою ми маємо справу так чи інакше. Самі здійснюємо, або хтось здійснює, і ми там, я свідками, або не дивимося жертвами, або тим, хто дає відсіч, так, або так чи інакше за цим спостерігаємо. То це мало не найголовніша тема, чи принаймні така, на яку звертається доволі велика увага дослідників, і яка дійсно може змінитися. Якщо в генетичний код ми все-таки влізти зараз взагалі не можемо, навіть якщо колись зможемо, це можуть бути якісь там невеликі винятки, якщо треба буде це робити, і тут виникають етичні питання. Так, окремо тема дискусії. Але загалом агресія проявляє себе більшою або меншою мірою, або взагалі, скажімо, може бути притлумлена через соціальні інтервенції, так, через усвідомлення того, в якому соціальному контексті агресія є. Так, тому це надзвичайно важлива тема, і сподіваюся, що лекція теж буде важлива. Які багато питань, відразу скажу, що я залив сюди, скажімо, не одну свою лекцію, яку я читаю на стаціонарі факультету психології. Тому будемо намагатися встигнути, зберігши все-таки певний зміст, якщо там десь щось буду пропускати, ну або взагалі загалом не встигну, все-таки кілька слів скажу. Значить, перше, роль соціальної психології у поясненні агресії, друге питання – прострація як передумова агресії, третє питання – провокація, помста, прощення, далі вплив властивості об'єкту агресії, чи там чоловік-жінка, чи там хлопці. Сильний, як, ну, і так далі. Так? Тобто властивості власне об'єкта, яка може, який може стати, може нести, залежно від своїх характеристик. Роль третьої особи, як передумова агресії, це і підбурювання, це і спротив, або це людина, яка бере участь, так, або є світ. Це теж дуже сильно впливає, чи схильні ми бути агресивними чи ні. Наступне питання – медіа, як детермінант агресивної поведінки. Медіа – це засоби масової інформації, це краще казати медіа, мені знаємо, журналісти на це натякають, але засоби масової інформації так може бути зрозуміліше. І останні – відеоігри, комп'ютерні ігри та агресія. Комп'ютерні ігри від відеоігор. І виникає знову таке питання, особливо стосовно дітей, так, чи, бачите, шосте питання – телебачення в цьому сенсі, так, якісь фільми, де здійснюється акт агресії, вбивства, каліцтва, там, використання бойових мистецтв чи вогнепальної зброї, ну і, власне, відеоігри. Чи впливає це чи ні на агресію дітей і агресію людей, які з цих дітей виросли, може вже там не дивляться, не грають, але чи колись те, що вони бачили чи грали, вплинуло на чи. Це ми сьогодні говоримо. Значить, просто дамо визначення соціальній психології, агресія на соціальну увагу. Ми вже з вами сподіваюся засвоїли. І я звернусь до авторитету класичних соціальних психологів Гордона Олпарта, який визначив як науку про те, що люди думають одне про одного, як впливають одне на одного, як ставляться одне до одного. Тобто те, що відбувається між людьми, є предметом соціальних психологів. Значить, які можуть бути соціальні детермінанти, чи причини, так, якщо дуже просто, агресія. Значить, перше, це фрустрація, ми поговоримо зараз, що це таке, так. Далі, вербальна, словесна чи фізична провокація, напад, певні властивості потенційної жертви і вплив оточуючих, такі як наказ, підбурювання, або навпаки, способи якось притлумити, так, зупинити. Все це може впливати. Фрустрація. Це ситуація і психічний стан, який виникає в умовах, коли досягнення мети заблоковано. Людина якась потреба, людина робить якісь кроки для того, щоб її реалізувати, але задоволення цієї потреби неможливо з якихось об'єктивних обставин. Так, класичний приклад, людина
хоче вийти, там, чи хоче в туалет, але там туалет зачинено, двері заблоковано, там вийти вона не може, ну і це викликає. Або це часто реалізовується у такому повсякденному роздратуванні, коли нам телефонують на мобільний телефон, ми чуємо телефон, не можемо його знайти. Так, або ну, от будь-яка ситуація, це може бути фрустрація, скажімо, серйозна, так, коли ми не можемо реалізовувати якісь свої там конституційні права, наприклад, ну чи якісь потреби базові, фундаментальні, які необхідні для виживання, а може бути от щось, що нам заважає, фруструє. Так, от я прийшов додому, хочу відпочити, а мені треба там визнати посуд, я обіцяв, що його помию, і ніхто крім мене його не помиє. І це, ну, але я не хочу, так, я хочу там прийти, там сісти і відпочити, так, і це, або там щось подивитися, може фруструвати. Значить, є класична теорія фрустрації агресії Долларда Міллера, яка передбачає, що фрустрація завжди веде до агресії в тій чи іншій формі, і що агресія завжди може наслідок фрустрації. Але зараз, ну, вже 41-го року, не кажучи вже про сучасну психологію, приходимо до того, як дослідники, що фрустрація підбурює до агресії, це може бути причина, але агресія лише одна з можливих наслідків. Так, фрустрація. Може бути інша, лише агресія. Чи фрустрація все-таки впливає? Ну, я думаю, по-перше, по повсякденному досвіду ми це знаємо, але як люди, які спираються на надбання науки, ми не можемо зупинитися просто на якісь банальні констатації з нашого повсякденного життя, чи на інших людей, так? Тому варто орієнтуватися на дослідження, і в 2010 році було проведено у Швеції дослідження агресії у футбольних фанатів, яке показало, що погана гра, то, власне, поразка футбольної команди, за яку вболівальники, вибачте за тавтологію, вболівають, збільшує насильство фанатів цієї команди на 5%. Ну, іноді здається, що не на 5, так, але ну, одна справа, знаєте, якась там шумний натовп, який, ну, може бути там неприємним, так, але ну, це така агресія, це руйнування майна, це бійки, і от руйнування майна бійок, ну, і, можливо, там якихось вербальних, так, словесних образ стає більше, там, на 5%. Це суттєво, так, ці 5% потрапити не хочеться, я думаю, нікому, в здоровому глузді. Значить, ну, довго не будемо, так, про теорію фрустрації агресії, зрозуміло, що будь-яка наукова теорія, ну, тих, які я знаю, які я можу зараз згадати, тому десь колись так не було, чи може в якихось ситуаціях я, ну, скажімо, це загальне надмірне, але мало не будь-яка наукова теорія чи гіпотеза виникає у своїй сильній формі, тобто вона претендує на те, що пояснювати абсолютно все, з чим ми стикаємося, ну, принаймні в межах того, що ця теорія має пояснювати. А через деякий час вона приймається науковим співтовариством у своїй слабкій формі. Тобто її сприймають не як причину усього, да? Тобто, що вона пояснює все, а те, що вона пояснює якісь прагматичності якихось певних умов. Так, тобто вона істина, але вона істина з більшою кількістю обмежень, ніж думали люди, які про це почали писати і виступати на конференції. Так от, існують опосередковані чинники, які сприяють зв'язку фрустрації та агресії. Це рівень фрустрації, само собою, що якщо фрустрація сильна, вірогідність того, що вона реалізується в агресії, якщо слабша фрустрація, то і агресії буде менше. Наступний чинник – наявність посилів до агресії, тобто якихось провокацій, так, які сприяють, не сприяють. Ну, само собою, якщо я прийшов додому і там посуд, але ну, я дружині, наприклад, сказав, що я помию, а я, ну, скажімо, не хочу мити, але мені ніхто нічого не говорить, наприклад, так, то ну, якось вірогідність агресії невелика. Якщо мені починають казати, ах, ти там обіцяв, не помив зранку, от мий зараз, ти не виконуєш своїх обов'язків, ти обіцяєш, що не робиш. Ну, само собою, що ймовірність того, що я скажу про те, що я думаю, в не дуже коректній формі, зростає. Далі, неочікувані фрустратора, знову, якщо зненацька заскочили, починаємо. Да, якщо я там, ну, якщо я, в принципі, цією ідеєю, йдучи додому, пам'ятаю, що просто треба помити, то якось приходжу додому, і для мене це не стає несподіванкою. А якщо це несподіванка, якщо я приходжу, ай, це ж треба ще щось, да, то буде, може, гірше. І останні емоційні та когнітивні процеси агресії. Ну, от, тобто, чи прийнято, наприклад, у моїй культурі казати жінкам там, ну, на хороші речі, чи не прийняти.
Так, чи людина я, в принципі, схильна до того, щоб відчувати сильний стан афекту, чи не схильна, ну і так далі. От це все може бути. Та якщо в моїй культурі прийнято казати жінкам, не будемо говорити це, так, але якась традиційна патріархальна культура, де до цього ставляться прихильно чи нейтрально, ймовірність агресивних наслідків зростає. Ну і тут дружина, яка каже, що ти там це не робиш. Наступне провокація. Більшість людей реагуватиме на фізичний напад рішучу контратакою, що є цілком морально легітимним, виправданим, зрозумів. Але вербальна провокація застосовується значно частіше за фізично. Ну, сказати людям, які вони в соціальних мережах, або навіть усно, це таки безпосередньо легше, ніж вдарити. Ну і на щастя, так, вербальна агресія краще фізично, краще кліпами. Так, вербальна провокація стосується значно частіше і теж зазвичай викликає агресивні дії. Значить, часті взаємні вербальні агресивні дії, якщо не втрутяться стримуючі чинники, призводить згодом до фізичного нападу, і це часто показує дослідження у барах. Там треба вчасно це все зупиняти, тому тим більше там є інші люди, які можуть провокувати, або просто людина для того, щоб не втратити обличчя, починає вже там махати кулака. Так, до цього у неї це не було. Значить, про помсту поговоримо в межах того, чому говоримо про провокацію. Значить, поширена тема світової культури та літератури, це зрозуміло. Да? Значить, сучасні Албанії та Ємені, ну і взагалі у традиційних таких спільнотах, де цінується чоловіча честь, багато людей гине від помсти, так, того, що треба не зберегти знову таке обличчя перед спільнотою і якось зберегти свою честь. От 10 тисяч людей гине, ну, наприклад, за 10 років. Так? Тобто тисяча людей на рік, якщо брати там поза минулого десятиліття, так, як 2010 рок, чи 20% вбивств США мотивовані помсти. Так? І більше того, культурно-історичні спільноти, які виникають, централізуються навколо там, міста держави, чи там окремих волонів, як правило, міст, так, чи володар, то, як правило, не міст. От кодекси цих історичних спільнот починають обмежувати помсту, тому що держава будь-яка країна за визначенням повинна мати монополію на насильство. Якщо є хтось, хто здійснює насильство в цій державі, це означає, що держава в чомусь програє, так і треба відновити монополію на насильство. Так, а помста передбачає насильство, само собою, що держава бере на себе. Значить, помста не виглядає адаптивною з еволюційної точки зору, але, в принципі, існують певні пояснення, да, еволюційні, зараз про них скажу. Значить, помста передбачає бажання заподіяти шкоду і страждання людині там, чи групі людей, які вважаються винуватцями у тих бідах, які спіткали, ну, практично, агресора майбутнього. Важливо тут, що помста може сприйматися як легітимна, якщо вона справедлива, так, а справедлива, якщо вона симетрична. Тобто є поняття lex talionis у етиці, або принцип таліону, він виражається у російському фразеологізмі «отплатіть той же монетой», так, тому що таліон – це монета. Або в біблійній фразі «око за око, зуб за зуб», ну, розуміло, так, що у тебе вкрали, те саме мають повернути. Що тобі заподіяли страждання, те саме страждання вони мають відчути. Так, і це означає, що відновлена якась справедливість, якась норма. Значить, помста може мати на меті відновити свою гідність в очах інших людей, так, тому що якщо ти помстилося, це означає, що ти втратила місце в ієрархії, треба відновити, показавши, що тобою так не може. Так, і отут ми переходимо до еволюційних пояснень помсти. Значить, щонайменше три адаптивні функції для спільноти існують у помсті. Перше, це утримання від агресії. Люди країни з репутацією мстивих рідше піддаються нападу. Я чув ще в шкільні роки таку пораду, що от, ну, не просто бий першим, так, бий першим тут таке, але треба, щоб до тебе, щоб не нападали, так, щоб не було якоїсь провокації, щоб не було булінгу, треба, щоб до тебе ставилися як трохи до скаженої людини. Якщо вони бачать, що ти там, ну, скажімо, не передбачуваний і може заподіяти дуже велику шкоду, тоді тебе чіпати не буде. Так, і тут те саме. Для того, щоб на тебе не напали, треба виглядати дуже-дуже-дуже грозним, так, дуже таким небезпечним. Тоді не будуть нападати.
якщо ти виглядаєш, ну особливо знову таки у спільнотах не дуже розвинених, так, які віддають архаїкою там десь в армії, в в'язниці, в школі і так далі. Так, да, і там треба так виглядати, щоб не чіпали. Тобто іноді демонструвати свою здатність. Так. Значить, найефективніша стратегія в економічних іграх, так, і на цьому будується теорія ігор математична. Та співробітнича, та коли співробітничають з тобою, навпаки. Так, тобто помста сприймається як негативне підкріплення агресії. Тобто, якщо ти йдеш назустріч людині, людина не йде, ти її покараєш. Після цього людина розуміє, що не йти з тобою, так, тобто не спілкуватися нормально і не йти тобі назустріч, може бути небезпечно. Друга функція – покарання первинного агресора, ну, тому що покарання потрібне. Так? Як таке, воно сприймається як справедливе, як відновлення справедливості, і спільнота може мислити себе як справедливо, якщо вона карає когось. Ну або якщо вона дозволяє когось карати, хто робив щось, що навіть відповідає спільноту, ну, заподіяв школу. Так. І третє, убезпечення спільноти від того, щоб результатами діяльності всіх користувалися ті, хто не вносить спільноту результатів своєї діяльності. Це називається free rider problem, free riders, ну, це вільні вершники. Так, це, ну, я, мабуть, не буду довго про це говорити. Суть у тому, що в будь-якій спільноті є ті, хто жертвує своїми ресурсами, вносять її в спільноту, здійснюють зусилля для того, щоб спільнота існувала, і є ті, хто користуються надбаннями того, що роблять інші, нічого самі не роблять. І будь-яка спільнота може вижити тоді і лише тоді, коли вона все-таки передбачає існування невеликої кількості тих, хто лише користується, а великої кількості тих, хто ще й вносить. Так, значить, дослідження в Нідерландах 2003 року показало, що 74% студентів, які мстилися, були задоволені результатами, лише 15% відчували провину і сором. Значить, ну, тобто, здається, що помста от поки що, так, з того, що я кажу, дуже така якісна річ, робіть її, мстіться, і все буде добре. В чому тут проблема? В чому тут нюанс? В тому, що існує так звана воронка помсти. Ті, хто здійснює помсту, вважає її симетричною, майже завжди так, вважає, що справедлива, симетрична, як синонім справедливості. Мене вдарило, я вдарив. Але ті, кому мстяться, вважають і асиметричною. Тобто вважають, ну, я лише там трохи його вдарив, а він там, ну, вклався дуже-дуже-дуже сильно. І тут можна наводити дуже багато прикладів із літератури, і з кіно, і з історії, і з того, що відбувається зараз. Теж історія онлайн. І ми бачимо приклади, так, ізраїльтяни-палестинці, індуїсти-мусульмани та сікхи в Індії, ірландські католики-протестанти, так, Шекспіра можна згадати з його Монтекі і Капулетті. Я думаю, що кожен слухач, там, слухачка, навести багато прикладів із життя і з культури цілого. Тому виникає потреба упрощення. Так, якщо помста може виконувати якусь позитивну функцію, але вона не приводить до того, що агресія стає менша, вона приводить до того, що агресія зберігає. Тоді виникає потреба в тому, щоб хтось просто зупинив цю воронку вольовим рішенням, так, перестав здійснювати агресивні дії. Прощення пов'язане зі зниженим кров'яним тиском і частотою серцевих скорочень. А помста з підвищеною кардіоваскулярною реактивністю, ну, тобто з гіперактивацією серцево-судинної системи, що може мати негативні наслідки, глибокі наслідки для соматичного здоров'я. Тут можна згадати Дхаммападу, в принципі, один із сакральних буддійських текстів, який входить у Тіпітаку. Тут суть у тому, що для того, щоб, адже нікому в цьому світі ненависті, ніколи в цьому світі ненависті не долаються ненавистю, а натомість відсутністю ненависті долаються вони. І це одвічна дхамма, тобто одвічний закон. Так, тому треба колись зупинити. Тут я трохи апелюватиму до свого вчителя консультування психотерапії, тому що не консультую, не займаюся психотерапією, але я цьому вчився. Вчився цьому Альфреду Ленглі, який є учень Віктора Франкла, планозвісти. Так, з Віденського університету. Альфред Ленглі, професор і засновник свого методу екзистенційного аналізу. Він стверджує, так, що прощення передбачає не лише когнітивне, тобто пізнавальне начало, так, і не є автоматичним процесом, воно має бути рішенням, яке особисто приймає, і воно керується як розумними підставами, так, як міркуваннями, які я, наприклад, зараз наводжу, так, необхідно зробити. І також емоціями.
Тобто не можна сказати людині простий, вона простить, вона може імітувати. Тобто прощення означає відпустити людину з її провини для тебе. Так, це може бути мовчазне прощення, і це може бути прощення, яке про себе не заявляє, тобто не обов'язково писати в соціальних мережах, що я прощаю цю скотину. Так, це не обов'язково робити, можна про себе. Так? Знову таки, тут це означає, що не можна говорити, так це означає, що це не необхідно підстави того, що просто. І для прощення необхідне розуміння людини, хоча зрозуміти не означає простити саме по собі, але без розуміння прощення не буде. А також рішення сама, так що я зроблю. Чи є етапи прощення, чи перше це оцінка того, що сталося. Для цього треба подивитися максимально неупередженим поглядом на саму ситуацію, яка привела до образи. Другий крок – це розуміння власної емоції, то уважність до того, які емоції викликає та ситуація, яка сталася на першому етапі. І третє – прийняття рішення, то внутрішнє відсування від ситуації. Так, персонально, коли людина прощає. При прощенні людина усуває себе до ситуації минулого, отримує свободу від свого минулого. Так, можна тут апелювати до Фрідріха Ніцше, який казав, що рисою ресентиментної людини, рисою людини, яка сповнена мстивості, є нездатність забувати, саме в такому формулюванні. Так, для того, забувати мається на увазі не подієвість якось, так, на рівні хвороби Альцгеймера, так, щоб випадали шматки з пам'яті, а мається на увазі бути емоційно залученим до якоїсь ситуації, намагатися відновити справедливість тоді, коли ситуація вже минула. Хоронити минулу, поховати його, так, і жити. Далі. І от якщо людина цього не може зробити, ну, агресія буде повторюватися і повторюватися як сансар. Так, тут знову таки згадується Емірат Мамардашвілі, так, який стверджував, що без пізнання того, що сталося, ми всі змушені знову і знову переживати наше минуле. Так, і от тут має бути і пізнання, і в такому широкому сенсі, і відсування. Інакше ненависті і агресії менше не стане. Властивості об'єкту агресії також впливають. Значить, впливає стать жертв. Як ми вже казали, чоловіки є і частішими агресорами, частішими жертвами агресії, за винятком сексуального насильства, яке все-таки, як правило, здійснюється щодо жінок. Так, є ще види агресії щодо чоловіків. Значить, чоловіки, які проявляють агресію до жінок, сприймаються аморальнішими, ніж ті, які проявляють до чоловіків. Так, і знаєте, з одного боку еволюційно зрозуміло, чому, коли ми дивимося на мітинги будь-які українські, білоруські, російські, в інших країнах, в Венесуелі, в принципі, коли б'ють чоловіків, це не дуже добре, але якось сприймається як норма певна, а коли б'ють там дітей або жінок, це вже дуже похилого віку. Тобто зрозуміло, що чоловіки в даному випадку є еволюційним ресурсом, яким, в принципі, можна жертвувати для того, щоб спільнота досягала своїх цілей. Так, а от ну, жінки, діти є ресурсом, яким жертвувати не хочеться, тому що він є ціннішим, так, в сенсі розмноження. Ну, а люди похилого віку просто викликають емпатію, тому що це там батьки, матері і так далі. Там. І існує поняття лицарства. Соціалізована заборона заподіювати шкоду жінкам. Ну, да, з одного боку, це така все-таки патріархальна логіка за цим стоїть, а з іншого боку, ну, може, хоч це когось зупинить. Жінки викликають менше агресивності, тому що не сприймаються якості значущої загрози дуже часто. Так? Мало що стримує від заподіяння шкоди жінці, якщо загроза від неї сприймається як реальна. Ми бачимо, коли вона сприймається як реальна, коли чоловіка принижують, ну, особливо його принижують, я зараз покажу, у контексті маскулінності. Тобто чоловіки нерідко агресивно реагують на сумніви в їхній маскулінності з боку жінок, що може призводити до спроб через насильство цю маскулінність довести. І, зокрема, сумніви чоловіка у привабливості свого тіла, ну, коли жінки в експериментальному дослідженні кажуть чоловікам, що не так, в'язами. Зовнішнім виглядом, що вони там виглядають схожими на жінок, схожими на дітей. Да? Це може бути чинником схвалення сексуальної агресії щодо жінок. Ну, а потім у цих чоловіків, скажімо, дві групи,
одній там жінки наговорили цих речей, іншим не наговорили. А потім запитують, як ви ставитеся до сексуального насильства. Чоловіки там, де наговорили, в принципі, більш схвально ставляться до сексуального насильства щодо жінок, ніж чоловіки, яким цього не говорять. Вот. Ну і тут є результати цих досліджень. Чоловіки та іноді жінки частіше є сексистами та негативніше ставляться до об'єктів сексуального насильства, коли не задоволені своїм тілом. Тобто бодіпозитив потрібний не лише тому, щоб людина себе почувала добре, хоча однозначно, так? А ще й тому, що в принципі, як людина відчуває, що з нею все добре, вона не буде намагатися мститися хоча б так. Так? Тут можна згадати Ніцше з його ресентиментом, він завжди десь є там в задньому плані і завжди, ну, як на мене, правий, так. Своєму геймі, да, в тому, що ресентимент, тобто ця мстивість, це бажання довести нарцисичну грандіозність, чи принаймні відповісти на образ, так веде до того, що людина починає змінювати свою шкалу цінностей. Вона починає свою шкалу цінностей до певної міри змінювати, да, для того, щоб вона дозволяла мститися, так, для того, щоб знецінити. Якщо людина відчуває, що у неї з тілом щось не так, так вона може знецінювати людей, яких з тілом все добре, та й намагатися їм помститися через це знецінювання. Того, що ну, там тілесна краса чи досконалі тіла життя. Вот. Ну і теза, так, чоловіки реагують на відмову від побачення з боку красивої жінки, якщо вони до того ж не здолені своїм тілом, так, тобто до два чинника мають бути. Підвищенням прихильного ставлення до сексуального насильства. І от звідси, до речі, є субкультура incel, involuntary celibacy. Деякі чоловіки, ну не всі, так, не знищать. Але деякі чоловіки, які, скажімо, не мають сексуальних стосунків з жінками, хоча самі хотіли би, намагаються їм мститися через вербальну агресію, іноді навіть через фізичну. Так, і це дуже деструктивне явище, але таке буває. Люди відчуваються ображеними, що до них справедливо ставлять, і намагаються якось помститися тим, хто ну, не ділиться. Так, далі щодо статі. Маскулінні чоловіки вельми агресивно реагують на порушення традиційних гендерних ролей. Ну, маскулінні мається на увазі такі, які мають цінності маскулінності, вважають їх важливими і самі дотримуються більш патріархальних поглядів. Тобто, якщо там гендерні ролі традиційні якимось чином порушуються, ті чоловіки можуть реагувати агресивно. Так, тепер, ну, тобто, зрозуміло, там, де стать, там не все так добре, як би хотілося. Ну, і те саме стосується расу. Так, значить, цікаве дослідження, причому я там намагався знайти і новіше, в принципі, там так просто було, але, ну, до сих пір цю роботу цитують 70-х років, так. Відповідно, соціальна психологічна теорія стереотипів та забобон, ну, prejudice, так, тобто, перед суддів, і там, та предубіждів. Передбачається, що людина діє агресивно стосовно тих, проти кого мається забобон. Ну, зрозуміло, якщо я, ну, не дай Боже, так, але от гіпотетично, так, якщо я расист, там, проти чорношкірих, чи вважаю, що там люди, там, ну, не знаю, азійської зовнішності, так, чи азійського походження, от якісь вони там недолугі, там, в чомусь там гірші, нас, от, білих, кажучи, людей, то я буду, ну, щодо цих людей, якби, яких я зневажаю, бути агресивнішим, а до своїх типу менше. Ну, це здоровий глузд, про це говорить. Але дослідження 70-х років, 75-х років показало, що особи з забобонами, так, з упередженнями щодо інших, щодо іншої раси, діють однаковою мірою агресивніше щодо всіх. Так, от людина, яка є расистом, расисткою, буде агресивнішою щодо як? Наприклад, чорних, яких вона зневажає, так і щодо білих, які типу ж є представниками її там групи. Так, тому расизм це погано для всіх. Так, як і сексизм, як ми бачили. Так, теж, якщо чоловік сексист, він, як правило, там маскулініший, він, як правило, там жорсткіше буде конкурувати з іншими чоловіками, ну і буде агресивнішим щодо всіх. Так, тому от нетерпимість не зупиняється на якомусь окремому народі, расі, статі. Соціальній групі, вона розповсюджується, шириться і робить життя всіх навколо гірше. Тому це треба зважати. Тепер поговоримо про підбурювання. Ну, був такий психолог відомий Стенлі Мілграм,
який проводив дослідження експериментального характеру, він проводив не один експеримент, а багато експериментів, про те, як люди реагують на наказ. Так, про те, як люди реагують на те, що їм кажуть вийти іншим демонструмом і збільшуєте кожного разу силу, на силу, а напругу, так, на 15 вольт. І до чого це призводить? Це призводить до того, що дві третини людей підкоряються експериментатору і доходять до мало несмертельних показників 450 вольт. Так, це дослідження Мілграма. Так, тому що знову-таки було багато, і він там тестував багато гіпотез, приходив до висновків. Скажімо, різних, так? Ну і таким чином це експериментальне дослідження він давав багато ресурсів для інтерпретації. Так от, значить, що може третя сторона? Да, от підбурювання з боку третього. Да, от є агресор, є жертва, є хтось там, багато людей ззовні. Значить, третя сторона може мати владу та наказувати людині заподіяти шкоду, як це було в експериментах Мілграма класично. Може підбурювати людину до насильства. Ну, тобто наказ і підбурення, так, наказ означає, що хтось, маючи вищий статус, легітимність наказує та наказує, а підбурювання означає, що людина має приблизно подібний статус, але от активно агітує за те, що щось комусь треба зробити гірш. І просто бути присутньою десь там. Ну і само собою вона може ще й чинити опір. Так, це ще одна роль, яку тут не згадав. Значить, є 10 уроків з класичного експерименту Стенлі Мілграма, я в кількох словах його описав, хоча раджу почитати самого Мілграма, у нього є прекрасна книжка, вона, по-моєму, зараз і українською перекладена, і російською є, тобто можете пошукати, почитати, не в інтернеті там кілька абзаців, ну, а більше, так, тому що там надзвичайно багато цікавого, не тривіально, що деякі, що там це експеримент, знають, це неправда, не знають. Навіть студенти-психологи не знають, і приходиться з ними читати весь цей текст знову, щоб вони зрозуміли глибину і складність цього експерименту. Так от, значить, 10 уроків, ну, як зробити людину агресивнішою. Та, ми цього не робитимемо, але нам треба знати, що пропонується робити. Само собою Зімбардо це не пропагує, так, він просто каже, чого треба уникати. Та? Але воно спрямовано в такому позитивному ключі, нібито це керівництво до дій. Значить, необхідно з самого початку домогтися обіцянок усних або письмових, ну, що людина буде підкорятися. Так, пізніше можна вимагати виконання. Та, що от ми беремо участь в вашому експерименті, от підпишіть, будь ласка, документ, що ви погоджуєтеся там взяти участь. Та. Далі, доручити людині важливу роль, що активує відповідні сценарії поведінки, і сказати, що ваша функція дуже відповідальна, ви маєте от робити щось там дуже-дуже цінне, там, допомогти дослідженню, світовій науці. Далі, викласти основні правила, які здаються розумними, але на які можна посилатися, змінюючи. Так, людина не всі пам'ятатиме, і таким чином можна маніпулювати, згодом їх ускладнювати і робити радикальніше. Далі, інакше називати діяльність. Тобто жертва – це помічник експериментатора, ну і так далі. Так, тут же може здійснюватися або дегуманізація, або просто відволікання уваги від реального стану справ. Наступне, створити умови колективної відповідальності або відмови від відповідальності. Тобто казати, що все, що ви робите в межах там, експерименту, чи все, що ви робите, от вам наказують, ви не ви. Потім на Нюрнберзькому трибуналі люди кажуть, що ми лише виконували наказ. Так, вони думали, що ми звільні від відповідальності. Так, якщо наказ. Далі, шлях до зла починається з легкого простого кроку, варто зробити його легким і приємним. Мілграма 15 років. Тобто вдарити, якщо вже вдарили людину. Один раз, то ви можете вдарити, ну, трохи сильніше, а потім ще трохи, так? Кожен, то ви не одразу починаєте бити дуже сильно з того, а ви поступово збільшуєте. Так, і тут те саме, там, спочатку людині можна там сказати, що тут не, потім інше, потім там ще гірше, потім вдарити, потім сильніше вдарити, а потім вбити. Так, кожного разу ви робите крок не набагато більше, ніж попередній, і здається, що, ну, майже не. Наступне. Послідовні дії в заданому напрямку, як я вже сказав, нам. Поведінка авторитетної фігури, тобто наказує, поступово змінюється, спочатку розумно, а згодом все більше раціонально. Так, а оскільки ми вже дали згоду і рухаємося цим напрямком, там важко зіскочити. Складний процес відмови та уходу зі сцени можна виражати на згоду словами, через що опускається пара. Тобто людину не повністю підкоряють собі, а дають можливість там іноді там, ну, знаєте як, зробити вигляд, що в країні є опозиційні радіоканали, такі як «Ехо Москви», але насправді робити те, що робить.
І люди будуть думати, що те, що вони там прийшли, поговорили там чи послухали, вони проявили якусь свою опозиційність до режиму, а по суті ні. Так, по суті, це швидше допомагає режиму, щоб не відбувся вибух, революція, його змістити. Так, що треба, щоб був такий жупел, через який можна це все виплатити. Десяте пункт останній: запропонувати ідеологію та велику брехню, шляхетну мету. Тобто ми це робимо, я не повторюватиму якісь штампи пропаганди, тому що ви про них, я думаю, знаєте і з реальної історії, і реальної родиції, з того, що вам цікавилось, будь-яку ідеологію. Знайти в ім'я чого робити бридкі речі дуже просто. Так, я релігії, я ідеалів, нації, класу, ну чого. Так, там не так, як хотілося, щоб було складно. Ну, що ще можна сюди додати? Уникнення незгоди з боку інших. Тобто має бути ілюзія одностайності, ілюзія того, що всі мислять однаково. Стенлі Мінґрем в одному із своїх експериментів, яких було багато, в межах цієї парадигми експериментальної, яку він використовував, яку він досліджував, от в одному експерименті було двоє асистентів, які відмовилися від виконання завдання, і це суттєво знизило бажання самого досліджуваного, так, брати участь у експерименті. 65 з 2/3, так, як я казав, до 10%. Тобто лише 10% людей були струмом до кінця, якщо були асистенти, які відмовлялися це робити, і людина це бачила. Я, само собою, що всі ці асистенти були помічниками експериментатора, були частиною експерименту, але знову таки, справжніх садистів мало. Але коли люди бачать, що всі так роблять, це нормально, з неї зняли відповідальність, запропонували ідеологію, іншого виходу немає, вже підписав, так, і та й, в принципі, ну, набагато більше до цього, так, і до цього все було нормально. Ну, так, і потім люди продовжують. Це схоже і на корупцію, насправді, хоч це не агресія сама по суті, так, але теж там сьогодні взяв стільки, завтра там домовився. Ну, а в кінці кінців там собі, коли отямився, вже виявилося, що дуже корупціонер писання. Так, дуже такий зручний спосіб зробити так, щоб люди вставали на бік зла. Робити це приємним, поступовим, щоб люди не відчували, що це відбувається. Наступний крок є набагато відмінніший від попередньої. Підбурювання. Значить, натовп нерідко підбурює людей здійснювати агресивні дії, про натовп саме так робить. З іншого боку, присутність деяких людей знижує агресію. Ну, наприклад, якщо є озброєний поліцейський, так, ну, інша справа, знову, якщо ми згадуємо мітинги, які прокотилися останній рік сусідніми країнами, там наявність озброєного поліцейського є трохи іншим явищем, тому що це не людина, яка агресію зупиняється, людина, яка агресію проявляє. Якби їх не було на мітингах, то ніякої агресії би не було. Так? А якщо вони є, вони ж самі є агресором. Але це трохи інше явище. Ми зараз спираємось на американські дані, де озброєний полісмен, попри знову таки ті події, які відбуваються в США, як правило, сприймається як легітимний представник влади, завдання якого зупинити, та, чи там не допустити якихось жахливих проявів агресії. Наявність значущих інших родичів, друзів та знайомих, коханців збільшує агресію як агресора, так і жертви, тому що кожен ж намагається витендритися, показати, що там все добре. Що він там, ну, не впав обличчям у грязюку, багнюку, що гідно. Одному з досліджень, знову таки, Мілграма, наявність двох асистентів підбурювачів, так, вже ми говорили про асистентів, які відмовлялися бити з кома, то асистенти підбурювачі, які там сиділи, казали, давай, бий його, бий. Суттєво збільшувала агресивну поведінку досліджень. Я не пам'ятаю, більше з 10-5, ну там більше. Значить, Фельсон показав, що за умови наявності аудиторії конфлікти між особами однієї статі є сильнішими, а вірогідність переростання вербальної агресії у фізичну бійку суттєво зростає. Ну, як ми і казали. Да? З іншого боку, медіація з боку інших знижує агресію. Якщо хтось бере на себе відповідальність, каже, ні, давайте зараз зупинимося і поговоримо конструктивно, тоді агресія може зупинитися. Ну, особливо, якщо це збройний поліцейський чи хтось приймається такий, як у мене, це правда, чи соціальний статус. Значить, присутні можуть діяти на агресорів самим фактом своєї присутності. Так? Загалом наявність аудиторії швидше знижує агресивність, але важливо, як оцінюються ці люди. Так, ну, якщо це не зацікавить, якщо це натовп, який підбурює само собі, так? Якщо це просто люди, ну якось да, вже не будеш. Але було проведено цікаве дослідження, коли досліджуваним казали, що вони
що за ними дивляться представники клубу карате, і вони там грали у гру, да, і якщо там ти виграєш, то можеш вдарити струмом, що буде, так? І ну, це такий класичний, класична парадигма Тейлора у дослідженнях, да? І люди були більшим струмом, коли думали, що за ними спостерігають представники клубу карате, що карате сприймається як агресивний вид фізичної активності. Там спорт не спорт, ну там ні, там теж є змагання. Ну це так, да? Тобто люди, які мають бути агресивнішими, тому що вони там карате займаються, і перед ними треба бути теж, а коли вони йдуть, то сила, не сила, напруга, так, падає на рівень, який властивий людям, за якими нас спостерігають. І хто, на думку досліджуваних, є представниками клубу карате. Так, у нас часу. Є час у нас на медіа, це чудово. Дивіться, є якісь питання, ну от на рівні, скажімо, соціальних причин, підбурювання, помсти, фрустрації, от того, про провокації, так того, про що ми говорили. Чи рухаємося далі? Рухаємося далі. Значить, що таке медіа? Я казав, що це синонім того, що в нас називається масова інформація. Значить, це канали та інструменти, які використовують, щоб зберігати, передавати і подавати інформацію або дані. Це медіа. Значить, в чому проблема з медіа? Чому ми розглядаємо в межах психології агресії? Тому що є рекомендації педіатрів, американської педіатричної станції, зокрема, щоб діти від 2 років і старше, до 2 років, говоримо, не беремо, так, а от від 2 років та старше перебували перед монітором не більше 2 годин на добу, а краще більше однієї. Так, однієї двома, ну, прийняв, але не більше. В Сполучених Штатах діти віком з 2 до 16 років в середньому дивляться телебачення і знаходяться перед комп'ютером 40 годин на тиждень. Тобто повноцінний робочий тиждень. Буває так, що людей робочий тиждень менше, і отже це може навіть не менше, ніж робочий тиждень. Більше часу уходить лише на сон. 97% підлітків у США грають відеоігри в середньому 13 годин на тиждень. Так, значить, надлишковий час у взаємодії з медіа може шкодити, так, відбирати час у інших активностей, так, навчання, фізична активність, спорт, спілкування з друзями, батьками, ну і так далі, тобто той самий сон. І вони корелюють із. Корелюється вона часто статистично з'явлено, так, в даному сенсі. І з певними проявами соматичного тілесного благополуччя, такі як зайва вага, недостатня кількість сну, дефіцит уваги, нездорове харчування, ну і з тим, що ми вивчаємо. Так, віктимізація, булінг, агресія, ризикована поведінка і так далі. Якщо говорити про сцену, ми говорили загалом про кількість часу, кількість ходу. Якщо говорити про сцени насильства, скільки дитина бачить, значить, прайм-тайм на телебаченні демонструється 5 сцен насильства, що хоче. Кожні 10 хвилин, ну, не 10, 12, а от кожні 12 хвилин людина бачить одну сцену насильства. Значить, одна з 4-5 новин стосується насильства. І за даними 15-го року, тобто не так давно це було, 6 років тому, в середньому діти 8-18 років в Штатах, знову таки у нас статистики ж немає, тому користуємося американською, але цифри будуть приблизно ті самі, я впевнений. Так. З 8 до 18 років діти в Сполучених Штатах взаємодіють з медіа більше 7 годин на добу. І до 18 років так, дитина стає свідком 200 тисяч актів насильства, 16 тисяч вбивств. Тобто насильство в медіа більше того стає більш реалістичним. І графічно, так, якщо це щось мальоване, якщо це мультфільм, то сприймати це як щось реалістично легше через прогрес у технології. І ці образи набувають більш сексуального та особистого характеру. Що спільна проблема, насильство в медіа стає тому, що воно, вірогідно, робить внесок у трагічні масові акти стрілянини у школах Сполучених Штатів, це називається mass-shooting, так? Питання того, які передумови, і що пов'язане, що є причиною мас-шутінгів, то є зараз зустрічається в Сполучених Штатах як дебат. Значить, є консенсус Американської психологічної асоціації, який і в 15-му році було підтверджено його, так, тобто він до сих пір діє.
Цей консенсус передбачає на основі аналізу там, великої кількості досліджень, ранніх, ну я ж кажу зараз те саме. Так, тобто я не бачив жодного спростування з боку Американської психологічної асоціації, навпаки, вони час від часу підтверджують свою прихильність до цього консенсусу, що сцени насильства на телебаченні мають шкідливий вплив на деяких членів. Так, от скажімо, дуже-дуже обережно тлумачити. Є дві такі тенденції у американській психології, як американській психології, це плакання психології. Перша тенденція, вона пов'язана з консенсусом Американської психологічної асоціації, вона в мейнстрімі, вона основна, про те, що агресія є наслідком насильства в медіа та у відеоіграх. Тобто насильство в медіа та насильство в відеоіграх впливає на те, що людина буде агресивнішою у своєму немедійному житті, тобто житті, в якому вона і з іншими людьми. Агресія породжується, агресія людини породжується агресія в медіа та відеоіграх. Це позиція Крейга Андерсона і Бреда Бушмана. Це американські психологи, значить, вони є, по-моєму, Крейг Андерсон, редактор журналу Aggressive Behavior, головного журналу про агресію в світі, значить, Бред Бушман. Я там професор університету Огайо, до речі, він у мене на Фейсбуці в друзях, я йому написав, що от мені дуже приємно, що ви тут є, я от читаю психологію агресії в університеті, ну і написав, що цікаво, і добре, що його там читають і знають. Да, вони засновники ж загальної моделі агресії, General Aggression Model, Крейг Андерсон і Бред Бушман. Ну і от вони зараз є такими мейнстримними психологами, які досліджують агресію. Чи Крістофер Фергюсон, да, і його дослідницька група критикують таку сталочку зору про те, що агресія викликається медіа відеоіграми, і вони намагаються знайти контраргумент. В принципі, чи їхні контраргументи правдиві, чи ні, складно сказати, але ну, все-таки я здебільшого довіряю мейнстріму, да, тому що там більше досліджень, там більш численні, і плюс вони відповідають базовим підходам у психології агресії. Так, якщо ми спираємося на ту тезу, що спостереження за агресією будь-яке все-таки робить людину агресивнішою, тому що вона це починає сприймати як норму, так, тому що вона починає бачити це як можливість якісь свої питання вирішувати і так далі. Та, оце впливає. І було б дивно, якби воно впливало в інших сферах, а щодо медіа та відеоігр би не впливало. Так, це витікає з теорії. А, ну, не кажучи, що це теоретичні дані. Хоча, ну, бачите, є критика. Чить Бред Бушман та співавтора анонімно опитали 371 медіа-психолога, психологи, які працюють в сфері медіа, та виявили, що існує взаємна згода, так, власне, консенсус. Утвердження, що медіа-насильство позитивно пов'язане з агресією людини поза медіа, як ми казали. Чить, ну, я казав, проблема нульової гіпотези, тобто тезу про відсутність зв'язку. Там медіа, відеоігр з одного боку і насильство агресії в житті, в тому, що ця от нульова гіпотеза не відповідає пануючим психологічним теоріям, що досвід спостереження за агресією загалом робить людину агресивніше, чим агресія медіа та іграх це не здатна. Ну, було б дивно, да? Швидше за все здатна. Ну, бачите, картинки тут я, коли готував цю презентацію, тут довго думав, чи можна, чи не можна, потім вирішив, що можна, і показую. От, значить, як медіа може впливати? Значить, це призводить до десенсибілізації до насильства в реальному світі. Ну, людина починає думати, що це нормально, так, що вона постійно це бачить на екрані, ну, може, в житті це теж там, ну, що там є. Далі, зростання кількості насильницьких емоцій і думок, коли я побачив, що когось там вбиваєте, це добре, ах, класно, да, то я починаю сам відчувати якийсь імпульс характер. І зниження емпатії та допомагаючої поведінки, ну, навпаки, так, тобто про соціальні якісь дії через дві перші причини, так, саме по собі, зменшують. Передбачається, що зниження агресивності в інформаційній дієті дитини знижить агресію та поліпшить про соціальну поведінку. Значить, насильство в фільмах та іграх, згідно з низкою експериментальних досліджень, підвищує рівень агресивності. Але, ну, от Фергюсон, так, бачите, каже, що є дослідження, які показують нульовий. Тому, ну, я ж кажу, є консенсус, але от є певні дослідження, які показують, що, ну, не настільки це впливає. Впливає, але
не критично. Дослідження 89-го року показало, що поява телебачення зростання кількості телевізорів позитивно статистично пов'язана з кількістю історично. 89-й рік, але починали вони там 40-х дослідження. Значить, сам дослідник вважає, що йдеться не про сцену насильства, а про саму наявність телевізора. Пізніше дослідження появи та розвитку телебачення історично, так, у Франції, Німеччині, Італії, Японії не показали пов'язаного з цим зростання насильницьких злочинів у цих країнах. Ну, але це можна списати на особливості Сполучених Штатів. Так, у Сполучених Штатах воно могло історично співпасти. Так, тобто це не обов'язково означає, що щось є причиною чогось іншого, може означати, що просто є дві тенденції, які там були плюс-мінус там співпали в часі їхніх там появ, та а в інших країнах цього не співпало. Ну, так, це зв'язок. Провести, коли я зараз скажу, що є там така точка зору, є така точка зору, виникає закономірне питання. А чому ж не можна провести експеримент і подивитися? Чи це так, чи ні. В принципі, експерименти проводять. Але проблема в тому, що дуже важко агресію досліджувати експериментально, тому що є етичні обмеження, які не дозволяють це робити. Так, зробити людину агресивною, ну, якби збільшити рівень агресії, потім подивитися, чому, ну, чи, скажімо, застосовувати що ще потенційно можете зробити, в принципі, неправильно. Так, тому що людина буде агресивною, вона не шкодить собі, не шкодить іншим. І якось з точки зору моралі, на яку все-таки дослідники спираються, як це проблематично. Фергюсон ще критикує часто ті дослідження. Да? Чому? Тому що він каже, для того, щоб продемонструвати, що людина стала агресивною через те, що вона дивиться агресивні фільми, що роблять? Садять, ну, як правило, там дітей, підлітків. І показують їм якісь сцени насильства, вирізані з фільму. Ну і потім там спостерігають, яка в них буде поведінка. В чому тут проблема? Проблема тут в тому, що фільми є цілісними витворами мистецтва. Деякі не є витворами мистецтва, але ну, до мистецтва ставитися не нормативно. А фактично, так, просто за формальними критеріями це все є мистецтво. Так от, людям нарізають шматки і показують їм ці шматки. Але ми розуміємо, що фільми є цілі. Там є сюжет, там є герої, там насильство, якщо воно присутнє не весь час, так, далеко не найбільшу кількість часу. Так, і так далі. Тобто це має низьку так звану екологічну валідність. Екологічна валідність означає відповідність певній дійсності, реальній, з якою людина стикається. І тому казати, що якщо ми показали людині агресивну нарізку, це те саме, що якщо вона подивиться фільм, це набагато менше стане наситує десь сюжет героя і багато інших особливостей, ну, власне, завершення витвору мистецтва, ми не зможемо сказати, що дослідження імітує, не імітує вона дійсність, вона створює якусь окрему, якої в житті нема. То ми не дивимося нарізки насильства у фільмі. Так, крім того, помірна агресивна поведінка в межах експерименту дозволяється. Ну, тобто, якщо ми не посадили там чи маленьких дітей, давайте 5 років, посадили, показали їм там, як ріжуть людей на шматки ножами. Я зараз не беру етичний аспект, цього не можна, але ну, типу, етично. А потім ми їх випустили і дивимося, як вони грають в дитячій кімнаті. Так от, справа в тому, що ми агресію спостерігаємо, але ми їй даємо проявитися. Так, тобто ми її не зупиняємо швидко і все. Да, так, бо ми зупинили все, стало, ну, дивіться, нема. Да, ну, як в житті, в принципі, коли хтось агресивний, то до цієї там, дитини ну, швидко щось роблять, щоб вона це зупинила. А тут ми не робитимемо це і вказатиму, дивіться, ну, ми ж вони агресивні, але ми дозволяємо, тобто ми створюємо умови, де агресію можна проявляти. Так, а це не схоже на звичайне життя, де агресія виправдовується, карається. Так, тобто через це казати, що ці експерименти щось відображають, ну, в принципі, може дуже обирати. Так, і в цьому сенсі Крістофер Фергюсон висловлює слушні зауваження. Ще, в чому полягає неоднозначність впливу. Ну, тут написано, що консенсусу немає, він є, ну, але ж, бачите, власне, Фергюсон каже, що немає. Значить, ну, так, да, про це я казав, давайте цей слайд. Далі будемо. Ага.
Значить, є дослідження з використанням множинної регресії 9-го року, так? Тобто воно показує, що телевізійне та кібернасильство майже не впливає на агресію, лише ігри, вірогідно, впливають на булінг, він незначно ігри. Тобто буде час подивитися, бо так розбирати таблицю час. Значить, що ще каже Фергюс? Він досліджує кінофільми різних років і оцінював їх за рівнем агресії в цих фільмах. Значить, які у нього були критерії? Відносно фільму там до більш або менш агресивного, відповідно до лікар шкали, ви бачите, від 1 до 6 за 5 критерій. Перше, наявність свіжого високої крові у фільмах. Друге, зображення каліць чи обезголовлювання. Третє, показ внутрішніх органів або частин тіла. В контексті насильства, так, не в контексті там трансплантології. А в контексті того, що людина щось зробила для цього, да? Погано. Далі, демонстрація інших пошкоджень уражень і зґвалтування чи сексуальне насильство. Значить, от два графіки, кореляція насильства у кіно та вбивств виявилася значущою. Вбивств, реальних вбивств, мається на увазі, тих, які зафіксовані. Ну, в принципі, ми казали про те, що вбивства дуже важко приховати, так, чому статистика вбивств показова, так, чому її використовують, тому що їх важко приховати, так, тому що там хтось когось образив, може сказати, що останнім часом частіше це стало, чи хтось когось вдарив, але вбивство – це завжди кримінальний злочин, і це дуже гарний індикатор. Так, якщо менше вбивств, то менше і агресія взагалі. Так, якщо більше, не буде. Сподіваюся, це не буде у нас, буде лише менше. Значить, якщо проконтролювати змінно, є статистичні механізми, які дозволяють це зробити. Якщо контролювати зв'язок між вбивствами та насильством у кіно, зробити поправку на реальний ВВП за паритетом купівельної спроможності, per capita, так? То кореляція стає незначущою, дуже-дуже низькою. Ну і бачите, від'ємною, ну там від'ємна, якщо вона незначуща, якщо там від'ємна, то це нічого не говорить. Так? Зазвичай, що це цифра з великою вірогідністю взагалі випадку, та нічого не означає. Зазвичай, що там більше, зворотні, нема. То нема підстав стверджувати, що зв'язок. Тобто ВВП, так, рівень економічного благополуччя людей, набагато важливіший для того, щоб агресія або була, якщо ВВП низький, або не було, якщо ВВП високий, ніж там якісь медіа насильство. Значить, ну і ну давайте я не буду тут довго про Фергюсона, да, в принципі. Тут основна теза у тому, що не лише Сполучені Штати існують там, так, інші країни, там Нідерланди, Японія, Південна Корея, і суть в тому, що там ці зв'язки були там або взагалі, або там майже не виявлені, то це може бути там американська історія. Так. Вот. Так. Relation between mild and violent media exposure, hostile aggression. Ну теж, знову там подивитися цю табличку, якщо захочете. Так. Багато чого цікавого. Ну, наявність зв'язку, да, ну тут все-таки табличка показує, що вони є. Так, якщо побачити ефекти, вони там статистично значущі, доволі великі. Так, ну, не ефект, а кореляція, да, статистичний зв'язок. Тобто, ну, так він є. Так, тепер чинники впливу медіа. От як медіа впливає на агресивність, якщо є агресія в самому медіа? Чотири чинники виділяє Леонард Берковіц, побачення інтерпретується глядачем як прояв агресії, типу щось бачить. Він це справа, ну да, так, тут нам когось б'ють, чи там з кимось на кому знущається агресія. Далі, глядач ототожнює себе з агресором, відчуває, що він там чомусь подібний, та міг би так само. Далі, потенційний об'єкт агресії ототожнюється жертвою агресії в фільмі. Ну, от якщо я хочу здійснити агресію, я дивлюся, ну да, бити, от можна так, я ототожнюю себе. Хтось, кого я там не люблю. І події кіно мають виглядати реальними, тобто захоплюючими. Так? То це не щось нудне, а це щось, що людину залучає. Ще тут можна згадати відмінність між американськими та російськими бойовиками. Я російські бойовики останні роки 15. Може, і не дивлюся, да? Але ну, якось свого часу іноді так, серед інших фільмів потрапляли, і мене завжди дивувало, наскільки вони реалістичні. Вони створюють враження, нібито це відбувається десь от поряд у тебе там біля дому.
ну, тоді як американські, навіть то фантастичний фільм, так, я можу це там дуже репрезентативно, але навіть от, бойовики американські конкретні, там з Ван Даммом, Сігалом, там з Чаком Норрісом, там з Брюсом Віллісом, так, сприймається, якщо цього ну, в житті якби сильно не буває, так, не дуже реалістично, ну, дійсно можна відпочити. Так, от російські бойовики, ну, серйозно, ну, от, відчуття, що це от десь, та, що хтось там, ті слова, ну, я не да, тобто, само собою, що в нас реалії схожі, так, тому, але все-таки ще й тому, що вони це знімають надзвичайно реалістично. От навіть якщо порівняти бійки, бої, так, в американських і в російських бойовиках, в американських бойовиках вони, як правило, красиві, з використанням прийомів карате, кунг-фу, там, джу-джитсу, боротьби, так, а в російських вони такі, як б'ються мужики за бутилку. Да, тобто те, що в принципі в житті хтось колись побачив, і отут те саме, ну там, бачите, заточка, да, оця вся в'язниця постійна і так далі. І тому це може дійсно дуже хубний вплив на людей, які такий жанр починають дивитися. Значить, висновки щодо медіа. Значить, вірогідно, так, насильство в медіа таке впливає на агресивність та готовність здійснювати насильницькі дії в реальному житті. Але дані, ну, все-таки не завжди, ну, загалом однозначно, не завжди однозначно. Давайте до такого компромісного варіанту прийдемо. Є чинники, які впливають більше. От, наприклад, ВВП на душу населення набагато більше впливає, ніж медіа. Да? Тому я, наприклад, особисто прихильник того, щоб надзвичайно сильні, надзвичайно агресивні якісь фільми все-таки не показувати, там, особливо дітям, але загалом табу тут теж не має бути, так, тому що є чинники, які важливіші цей набагато. Так? І при цьому треба розуміти, що існує консенсус щодо того, що вплив медіа насильствує. Вот. І тепер про відеоігри ще трохи скажу, ну і будемо там до питань так, переходити, тому що дуже багато інформації. Значить, відеоігри надзвичайно різноманітні, так, як вони всі з них взагалі якось пов'язані з агресією, тому з агресією ми пов'язуємо ось так звані шутери, тобто стрілялки. Та дії відбуваються від першого особи. Значить, що каже Крістофер Фергюсон? Так, він взагалі відомий тим, що він виправдовує медіа і відеоігри. Він каже: насильницькі відеоігри схожі на арахісове масло, вони безпечні для більшості дітей, але шкідливі для невеликої меншості, які властиві попередні проблеми з психічним або медійним здоров'ям. Так? Є люди, яким не треба, а загалом, будь ласка, скільки завгодно. Значить, є результати метааналізів, так, це публікація, в якій зібрано проаналізовані результати інших досліджень, багатьох. Чим більш там краще, і зроблені якісь такі кумулятивні висновки. Чи метааналіз 2014 року, в якому аналізувалося дорогі 98 незалежних корелаційних експериментальних лонгітюдних досліджень за спільною вибіркою майже 37 тисяч людей, показав, що ігри з насильницьким змістом збільшують агресивність і знижують про соціальну поведінку, а про соціальні ігри навпаки. Да, але величина ефекту, тут, до речі, у мене помилка, бо величина ефекту на R, називається D-point, да? Ну чи там інші, там Дельта Гласа і так далі. Це вже я наплужив. Значить, 19 сотих, ну там, 2,2. Там не такий ефект. Буває більше ефект, але ну, все-таки він є. Так, ну, тут порівняння метааналізів, да? Значить, aggressive helping, ну, тут треба знову розбиратись, ну, але, да, бачите, відмінні, да? Все-таки у двох видах поведінки, як результат гри в ігри дає насильство. Вот. Значить, цікаво, що наявність особи, які не грають у насильницькі ігри, навіть особи, які не грають у насильницькі ігри, можуть ставати агресивним під впливом друга, який грає. Так, з іншої сфери, якщо людина має друга зайвою вагою, вірогідність самому отримати зайву вагу складає 50%. Так, це якби висновок, який там треба робити. Якщо ви дружите з людиною за вагою, то краще, щоб вона наслідувала ваші звички, ніж ви там її. Але ну, такі факти є. У нас дуже сильно впливають люди просто там, тим, що ми з ними спілкуємося. Чить опитування майже 1000 людей, де чоловіків і жінок було приблизно порівно, показало цей ефект.
та, про який ми говоримо. Що якщо грає друг, то людина стає агресивною, навіть якщо вона сама там до комп'ютера не підходить. Проте дослідження національних масштабів показують, що рівень насильницьких злочинів, окремо вбивств, не зростає у зв'язку з продажем так, насильницьких ігор. Є дві гіпотези, які пояснюють цей ефект. Тобто гіпотеза катарсису в тому, що люди грають, вони там виливають свою агресію, вони їх не залишають, пасивну енергію, вони не залишаються і там агресії не будуть. І гіпотеза, відповідно до якої люди, які грають, які мають більше агресивних імпульсів, грають насильницькі ігри, чи дивляться відповідні фільми вдома, замість того, щоб іти на вулицю когось бити. Да, таке теж буває, що хай сидять вдома, грають, вбивають там, а не виходять на вулицю когось бити. Але ну, ця теорія економніша та прийнятніша. Тобто, тому що катарсис діє так, як це описав Арістотель, але він не діє так, як це описав Лоренц і Фрой. Так, якщо у людини є агресивна енергія, і вона грає, вона буде ще агресивніша. Так, вона не вліє. Да? От часто зустрічаєш ту тезу, що людина агресивна, вона здійснила свою агресію, а потім пішла на агресивну, от не так. Вона навпаки підкріплюється. Значить, я про це ну, ще можу говорити, ми подивимося, та, що там буде останні лекція. Тим не менш, це важливо собі якось записати. Ну і от дані Фергюсона, так, про те, що ну, причому це не його, це відкриті дані, але він їх так зобразив, що агресія спадає у молоді, а кількість ігор зростає. Так? Ну і показує, що ну, якби це був дуже сильний зв'язок, то зростання відбувалося б обох показників. Так, а тут, бачите, один показник саме насильство, агресія. Ще є така тема, як про соціальні ігри. Комбінація насильства з необхідністю взаємодопомоги та взаємодії у відеоіграх може суттєво послабити позитивний, ну позитивний це не хороший, так, а позитивний в сенсі, що не негативний, в сенсі, що чим більше агресії, чим більше граєш, тим більше агресії, так, позитивний ефект. Значить, якщо є необхідність там взаємодії, та кооперувати, допомагати, то це може агресію зменшити, ну, до нуля, да, ефект. Значить, команда гра перешкоджає негативним ефектам насильницьких ігор стосовно соціальної поведінки та емпатії. Тобто, якщо що, грайте в мережі. Одне з одного. Вам треба допомагати, зменше, щоб ну, стрілялка. Та це зменше ефект. Ну і от є висновок 19-го року. All the meta-analysis do in fact point to the conclusion that in the vast majority of settings, violent video games do increase aggressive behavior, but this effect are almost always quite small. Значить, переклад, що всі ці метааналізи по факту приходять до висновку, що в більшій кількості умов насильницькі відеоігри збільшують агресивну поведінку, але ефект цього збільшення майже завжди є доволі невеликим. От, як на мене, це найбільший, найголовніший висновок того, що ми говоримо. Ну і тут можна теж сказати, що треба все-таки контролювати те, що дає більший ефект. Це рівень економічного зростання, прав людини, так, якщо ці суспільства, в яких люди грають благополучні, соціально, економічно, політично, так, там насильство буде менше. Якщо не благополучні, буде більше. Навіть якщо в неблагополучних грають, в благополучних не грають. От, в принципі, або там дивляться бойовики чи не дивляться. Та, це грає роль, але невелика. Та, давайте звертати увагу на речі, які більше впливають на насильство.